7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. За даними штабу операції об'єднаних сил, на 18 годину минулої доби противник 6 разів відкривав вогонь по наших позиціях, зокрема із заборонених видів зброї. Окупанти застосовували міномети, автоматичні гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Гатили по наших позиціях поблизу населених пунктів Троїцьке, Опитне, Піски та Хутір Вільний. Неподалік Авдіївки напередодні під ворожий вогонь потрапила і наша знімальна група. Ігор Левинок та Вадим Ревун. Військовим довелося задіяти бронетехніку, щоб їх вивезти. Про те, як окупанти вкотре розстрілювали українців. Дивіться далі. Донеччина. Передова в районі Авдіївки. Місцевість навкруги оповив густий туман. Втім, армійці застерігають, така погода підступна і небезпечна. Ворог поруч, і його зброя не мовчить. Закидують спецкольні гранатомети в ГП-25. І от зачастілось 82-й та 120-й міномет. Не минуло й кількох хвилин, як окупанти щиняють стрілянину. Работає вогонь. За мною. Хочеш жити, треба швидко бігати. Прямуємо в укриття. Армійці готуються до бою. Тим часом російські найманці посилюють обстріл. Надо опять пішов. Це робота ПКМ. Оце є якраз прохід підствольної гранати. О, ще один. Наші отримують наказ відкрити вогонь у відповідь. А туман, видимость 0, в принципе, 50 метров, больше под ногами ничего не видишь. То есть, если противник выйдет, то это на видимый, на живой контакт. То есть, придется уже лоб в лоб с ним. Не допускаем, чтобы он подошел на такое расстояние, чтобы не было потерь личного состава. Перестрілки з супротивником тривають. Над головами засвистіли кулі. Швидким кроком, але без метушні, армійці виводять нашу знімальну групу з передової. Тим часом ворог починає атакувати один з наших опорників. Там пішов взаємний бой. Позиція на живим контактом столкнулась з противником в районі балки. До безпечного місця нашу групу армійці доправляють на панцернику. Молимося за наших військових, адже за спинами в нас іще лунають звуки війни. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Уляну Супрун тимчасово відсторонили від виконання обов'язків міністра охорони здоров'я. Окружний адміністративний суд Києва за депутатським позовом ухвалив відповідну заборону. Натомість повноваження заступника міністра вона може і надалі виконувати. У Мін'юсті кажуть, терміново оскаржуватимуть це рішення. Уряд не збирається зупиняти медичну реформу і підтримує очільницю МОЗ Уляну Супрун, заявив прем'єр Володимир Гройсман на зустрічі з представниками компаній-членів Американської торговельної палати. Голова уряду зауважив, лише впродовж останніх років вдалося зламати систему, за якою громадяни не завжди мали змогу отримати якісні медичні послуги, а лікарі – гідну оплату праці. Серед інших пріоритетних завдань уряду – спрощені правила ведення бізнесу в Україні, стратегія, яка приведе до енергетичної незалежності та створення привабливого інвестиційного клімату. Ми будемо продовжувати реформу охорони здоров'я. І ні в кого немає сумніву, що ми будемо стояти твердо на позиції продовженої реформи, підтримки Уляни і підтримки всієї команди. Тому що вони якраз розчищають те, що було накопичено, той весь бруд в цій системі, за десятиріччя нашої незалежної держави. Ми будемо впроваджувати зміни в енергетичному секторі, я про це вже сказав. Ми будемо запускати фонд енергоефективності в цьому році. Ситуацію в Міністерстві охорони здоров'я прокоментував і президент України Петро Порошенко, заявив, що не може давати оцінку рішенням суду. Однак, наголосив, Уляна Супрун має повну підтримку голови держави. Питання громадянства відноситься до виключної компетенції президента України. Я нещодавно мав зустріч з пані Уляною і наголошую, пані Уляна є громадянкою України, відповідно до указу, який підписав президент України Петро Порошенко про надання їй українського громадянства. Крапка. Пані Супрун
має повну підтримку президента України. І вже сьогодні уряд може ухвалити рішення щодо Уляни Супрун. Про це заявив представник Кабміну Верховній Раді Вадим Денисенко. Він повідомив, що Кабмін подаватиме апеляцію, аби оскаржити висновок Окружного адміністративного суду столиці. За словами Денисенка, на Уляну Супрун постійно тисли, однак її жодного разу не звинуватили в корупції. Представник Кабміну зазначив, наразі головне завдання – зберегти медичну реформу. Фенули, важкі метали та сполуки азоту. Таку картину забруднення Дніпра у Черкасах оприлюднили екологи. За результатами аналізів, концентрація цих речовин у поверхневих водах подекуди перевищує допустиму норму в 8-10 разів і щороку лише зростає. Чому? Дізнався Станіслав Кухарчук. Тільки-но на вулиці потепліло, Черкаси почали активно чистити від снігу. Щоправда, в одному місці його менше, а в іншому – навпаки. На набережній у центрі міста комунальники насипають цілі гори за 50 метрів від житлового сектору та Дніпра. Віталій скаржиться, сніг звозять не перший рік, і тала брудна вода тече прямісінько у річку. Вивозят машины снег сейчас те, которые вывозили строительный мусор. И на весну, когда сходит снег, полностью весь мусор остается на земле. Место на узбережье, кажут коммунальники, узгодив виконком. А вони лише виконавці. И снег сюди везуть с тротуарів та площ. А значит, хімії немає. Те, що цей білосніжний сніг чистий із тротуарів, вкрай складно повірити. Якщо його розтерти в долоні, то між пальцями одразу починаєш відчувати якісь маленькі кристали. Після того, як рука висохне, шкіра на ній одразу починає липнути. Брудна таловода тече у Дніпрі через міську зливову каналізацію. Ось такий вигляд має зливоспуск поблизу центрального пляжу. Разом із нафтовими плямами у річці опиняється і різний непотріб. Грудневі результати аналізів поверхневих вод у межах Черкас шокують. По фенолам це від 3 до 5 разів перевищення. По хром шестивалентний до 8 разів перевищення. Розумієте? Тобто є норма, гранично допустима концентрація. А це 8 норм перевищення. Усі 14 міських зливоспусків на балансі комунального підприємства «Челуаш». Його директор погоджується, стічну каналізацію треба обладнати очисними спорудами. Але власних грошей на це немає. Каже, ще у 2010 році просили міську раду виділити кошти. Та марно. Листи, які ми направляли на міську раду про те, що це є кричуща ситуація, це екологічна катастрофа. І листи були наступного змісту. Прохання виділити кошти хоча б на ПКД для того, щоб розробити проектно-кошторисну документацію. Та замість грошей на очисні споруди міський бюджет мало не щороку виділяє кошти комунальникам для компенсації державі збитків через забруднення Дніпра. Днями екологічна інспекція через суд домоглася стягнення з підприємства понад півмільйона гривень штрафу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Сенат США схвалив санкції проти Сирії та її союзників Росії та Ірану. Законопроект підтримали 77 зі 100 сенаторів. Санкції передбачені за співпрацю з сирійським урядом у виробництві вуглеводнів, постачанні авіатехніки та запчастин для військових потреб. Серед передбачених заходів – блокування рахунків і власності правопорушників в американській юрисдикції та анулювання віз США. Законопроект має схвалити Палата представників Конгресу, після чого він надійде на підпис президентові. У Франції схвалили закон щодо обмеження прав демонстрантів. Він передбачає розширення повноважень поліції. Представники влади та правоохоронці зможуть без будь-якого рішення суду забороняти брати участь у мітингах особам, щодо яких мають підозри. Крім того, учасникам демонстрацій заборонять будь-які види маскування. За порушення світить від півроку за ґратами або штраф до 15 тисяч євро. Тепер законопроект мають схвалити у Сенаті. Червону доріжку на Берлінале зроблять із морського сміття. Перед трьома основними майданчиками фестивалю розгорнуть 2,5 тисячі квадратних метрів килимового покриття. Для його виробництва використали старі килими та 1,5 тонни відходів, виловлених у морі. У такий спосіб німецький уряд намагається привернути увагу до проблеми забруднення світового океану пластиковими відходами. Берлінський кінофестиваль стартує завтра. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.